У навчальних закладах Верхньокоропецької громади було організовано благодійні ярмарки. Зокрема, на базі Куштановицької початкової школи 3 листопада було успішно проведено благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Було організовано благодійну осінню ярмарку «Разом до перемоги» для підтримки Збройних сил України. А завдяки всім учасникам, вчителям, батькам, учням, жителям нашого села Куштановиця було зібрано 7750 гривень. Всі ці зібрані кошти було перераховано на рахунок 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Під час шкільного ярмарку кожен клас презентував свій імпровізований солодкий стіл, де можна було знайти найрізноманітніші смаколики. Торти, пляцки, тістечка, печиво, вафлі та сік – чого тільки не було на столах. Домашню випічку охоче розкуповували не тільки діти, а й вчителі. На ярмарці були представлені різні батьківські вироби, тістечка, печива. Мені сподобалась пачка желейок і попкорн, кекси. Сам випікав? З мамою. Мені сподобався попкорн, маршмеллоу та сок. Зефір, попкорн. Загалом сподобалася ярмарка? Було цікаво? Так, було цікаво. Допомогти героям-бійцям, які захищають нашу Україну, борються за наше майбутнє – це обов'язок кожного з нас. Адже українські захисники – це наша гордість, взірець мудрості, свідомості і самопожертви, каже керівництво школи. Такі ярмарки, я вважаю, потрібно організовувати, долучати учнів, батьків, вчителів до допомоги нашим військам, які на сході захищають нас. Організатори та учасники переконані, такі події у їхньому закладі стануть традиційними. Адже допомагаючи нашим захисникам, ми з кожним днем на крок ближче до спільної перемоги.